Держ адміністрація замінована. Відповідне повідомлення надійшло сьогодні о 9:30 до чергової частини Київського відділу поліції. Зокрема, невідомий повідомив, що у 4 службових кабінетах Харківської облдержадміністрації нібито закладено вибухівку. На місце події для перевірки інформації негайно виїхала слідча оперативна група Київського відділу поліції, кінологічна служба, експерти-криміналісти та вибухотехніки. Працівники поліції евакуювали 200 співробітників та відвідувачів та провели огляд другого поверху державної установи загальною площею близько 250 квадратних метрів. У підсумку, після майже тригодинного обстеження фахівці вибухових речовин не виявили. Відомості про вказану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Морози відступлять, натомість на харків'ян очікує стрімке потеплішання. Такий прогноз дають у Харківському гідрометцентрі. Мінус 24 вночі у Харкові і до мінус 28 у області. Сьогоднішня ніч була піком похолодання, яке спостерігалося у регіоні останніми днями, коли середньодобові температури на 10-14 градусів нижче за норму. Морози нам приніс антициклон зі Скандинавії. І у понеділок вдень у Харкові стовпчики термометрів показують мінус 16. Ще сьогодні харків'янам доведеться померзнути. Вночі очікується до мінус 18. 15-20, по області 15-20, місцями до 23-28 морозу. А вже завтра холоднеча трохи відступить. Очікується до 8-10 градусів морозу. Післязавтра буде ще тепліше. Дуже помітне тепло. От по цій карті можна і судити. Тут двійна система атмосферних фронтів йде в широкому направлінні, тобто з заходу на восток. Тепло уже подойдет, скорее всего, как бы послезавтра к вечеру. И 27-го, вот я хочу сказать, днем всего 0,5 градусов мороза. Атмосферные фронты, которые проходитимуть над областью, принесут упады. 27-го очікується сніг, 28-го – мокрий сніг, 29-го – сніг и дощ, 30-го січня – місцями сніг и дощ. Синоптики попереджають про ожеледицю. Те неприятности, которые несут теплые фронты зимой, это смешанная фаза осадков, это на дорогах гололедица, это будет днем, если это будет подтаивать, то ночью это будет замерзать, и вот в этом смысле будет очень некомфортно. Щодо температурного фону, то 28-го вночі очікується 0-5, в день – -3, +2, 29-го протягом доби – -1, +4, 30-го січня вночі – -3,8, в день – -3, +2. І така погода, кажуть синоптики, протримається до кінця січня і буде спостерігатись на початку лютого. У Харкові все ж таки з'явиться система електронних квиток у міському електротранспорті. Концепцію такої системи ухвалив виконком міської ради. Як повідомив заступник міського голови з питань інфраструктури міста Євген Водовозов, прийняття цієї концепції дає старт впровадженню єдиного проїзного на тролейбус, трамваї і метро. Розробка концепції – це перший етап роботи. Наступним етапом стане розробка технічного завдання, для чого потрібні позабюджетні кошти, говорить Водовозов. На сьогодні відсутні терміни реалізації проєкту, але міська влада хоче реалізувати це у нинішньому році. Для розробки тарифних планів і системи лояльності мерія планує звернутися до компаній, які працювали у цій сфері у великих європейських містах. Будемо сподіватися, що ми побачимо якусь систему, яка дасть можливість, во-первых, удобства пасажирам, во-вторых, ця система дійсно почне давати нам можливість вводити ті системи лояльності, о яких нам багато говорять. А от чому у нас немає там, так как в одной стране, или так как в другой, или так как в третьей. Нет, потому что мы не можем это применить, имея бумажный носитель. Мы должны как-то это учитывать, мы должны это внести на электронный носитель. Для примера, по поводу того, нравится харьковчанам система электронная или не нравится, я могу ответить очень точно. За годы существования метрополитеновской системы выпущено более 2 миллионов карт. От відповідь на всі питання. Як повідомили у міськвиконкомі, впровадження єдиного квитка не спричинить за собою підвищення вартості проїзду.